Як побудувати відділ продажів, який буде стабільно генерувати дохід для вашого бізнесу? Перше. Ізолюйте функцію продажів в організаційній структурі компанії. Це означає, що люди, які займаються продажами, мають фокусуватись тільки на продажах. Передавайте функцію обробки замовлень та обслуговування існуючих клієнтів на окремих співробітників. Не розфокусовуйте ваших селзів. Вони мають бути сфокусованими на своїх воронках продажів. І їх цілий день має бути наповненим переговорами з потенційними клієнтами. Друге. Налагодьте якісний рекрутинг. До речі, це стосується не тільки відділу продажів, а і всієї компанії. Ні в якому разі не доручайте керівнику відділу продажів самостійно сформувати собі команду. Підключіть до цього процесу професійного рекрутера, який організує багатоканальний пошук кандидатів та якісний процес їх тестування. Коли у вас з'явились фіналісти, обов'язково проводьте з ними переговорні кейси. Це тестові переговори, в рамках яких ці фіналісти прагнуть вам продати щось. Це може бути якийсь продукт з їх попереднього місця роботи, чи, можливо, ваш продукт. І дивіться в цих переговорах, наскільки в них розвинутий переговорний інтелект і наскільки якісна їх енергетика у продажах. До речі, якщо ви хочете глибше розібратись в методиці підбору та тестування кандидатів, не тільки для відділу продажів, а взагалом для всієї компанії, то я раджу підписатись на цей YouTube-канал, якщо ви ще не підписані, і обов'язково вімкніть дзвіночок для того, щоб своєчасно отримувати сповіщення про надходження нових відео. В цьому каналі я ділюсь багатьма інструментами, які необхідні вам для того, щоб ви побудували дійсно системний та ефективний бізнес. Третє. Визначтесь з еталонним менеджером з продажів. Це людина, яка вміє якісно продавати ваші продукти і здатна навчати нових сейлзів і контролювати якість їх переговорів. Іноді такою людиною стає перший менеджер з продажів, якого ви виростили в компанії. Але якщо такої людини взагалі немає, то на певний період цим спеціалістом маєте бути ви особисто. Четверте. Розробіть технології та стандарти продажів. Побудова якісної функції продажів являє собою постійний процес перетворення мистецтва на ремесництво. Всі найкращі підходи до переговорів, а також розмовні технології потрібно описувати, стандартизувати та включати їх в навчальні матеріали для вашої команди. В описі до даного відео ви знайдете посилання на документ, в якому я склав перелік тих технологій та стандартів продажів, які ви маєте розробити в своїй компанії для того, щоб побудувати дійсно якісну функцію продажів. Переходьте за посиланням, завантажуйте даний документ та уважно вивчіть його. П'яте. Побудуйте якісну функцію адаптації з атестацією на виході. Не намагайтесь шукати селзів з досвідом саме в вашій галузі. Це значно знижує вірогідність побудови сильної команди продажів. Створіть потужний конвеєр навчання нових співробітників, в рамках якого вони будуть спочатку отримувати необхідні теоретичні знання, після того проходити теоретичну атестацію і далі вже переходити до практичного навчання, в рамках якого вони будуть тренувати конкретні переговорні навички на практиці. Всю теоретичну частину обов'язково автоматизуйте з використанням LMS. Це Learning Management System – система автоматизованого управління навчанням. Якщо всі теоретичні матеріали ви знімете в відео чи в форматі автоматизованих презентацій, це значно зекономить час ваших керівників і підвищить якість теоретичного навчання нових селзів. Але пам'ятайте, що після вивчення теорії ваші менеджери з продажів мають обов'язково проходити практичні ігрові тренінги для тренування конкретних навичок переговорів. Шосте. Впровадьте CRM-систему. Це взагалі серце продажів. Я не уявляю, як керувати відділом продажів без CRM-системи. До речі, сьогодні існує достатньо багато так званих no-code CRM-систем, які можна впровадити протягом 30 хвилин. Бажано, щоб до CRM-системи була підключена IP-телефонія, яка дозволить прослуховувати записи дзвінків ваших менеджерів з продажів. І також не забудьте розробити якісні правила ведення CRM-системи для ваших менеджерів з продажу. Сьоме. Налагодьте метрики та нормативи в управлінні продажем. Якщо ви хочете чимось керувати, ви маєте це вимірювати. Це золоте правило управління. І воно є дуже актуальним в управлінні продажами. Наявність системи ключових показників – це фундамент.
Це і загальний обсяг продажів, як на відділ в цілому, так і на кожного селза. Це конверсія, це інтенсивність, тобто кількість переговорів в одиницю часу. Це середній цикл закриття угоди, тобто період, який проходить між початком переговорів по окремій угоді до моменту її закриття, та багато інших показників. Восьме. Впровадьте ефективну систему фінансового стимулювання менеджерів з продажу. Продажі – це та функція компанії, де прив'язка фінансової мотивації до результатів є найбільш важливою. Ефективне співвідношення – це біля 30% фіксованої складової, тобто ставки, і біля 70% бонусної складової. Бонус може прив'язуватись до персонального результату і також може помножуватись на коефіцієнт виконання персонального плану і коефіцієнт виконання плану всього відділу. Окремо можна додавати бонуси за якість робочого процесу. Це дотримання нормативу з інтенсивності, якість ведення CRM-системи та певна кількість інших показників. Дев'яте. Побудуйте системну лідогенерацію. Ліди – це паливо відділу продажів. Лід – це контактні дані потенційного клієнта, отримавши які, менеджер з продажів може зв'язатись з ним і почати перемовини. В залежності від способу отримання лідів, вони можуть бути більш холодними або більш гарячими. Наприклад, коли клієнт сам зайшов до вас на сайт і залишив заявку на ваші послуги чи товари. Одна з типових помилок підприємців полягає в тому, що вони доручають менеджерам з продажів самостійно шукати потенційних клієнтів. Це призводить до дуже некерованого процесу роботи. Дуже важливо, щоб ліди SalesUp надавала сама компанія. А для того всередині має бути реалізована якісна функція лідогенерації. Вона буде відрізнятися в залежності від того, працюєте ви в B2C-сегменті чи в B2B-сегменті. До речі, якщо ви хочете розібратись, як якісно побудувати функцію лідогенерації саме в вашій компанії, я раджу підписатись на цей YouTube-канал і обов'язково ввімкніть дзвіночок, щоб своєчасно отримувати повідомлення про надходження нових відео. В цьому каналі ще буде багато інформації щодо управління продажами і окремо лідогенерації. Десяте. Розділіть ролі керівника та адміністратора відділу продажів. Керівник відділу продажів – це граючий тренер. Це харизматик, який гарно вміє продавати товари та послуги вашої компанії. І він навчає команду, мотивує її і організовує всі заходи з управління. Він є тією людиною, що щодня робить ін'єкцію мотивації в команду продажів та допомагає їм досягати максимальної ефективності у перемовинах з клієнтами. Але в управлінні продажами є і друга складова. Це ретельний контроль багатьох показників. І в тому числі це ретельний контроль якості ведення CRM-системи. І саме цим займається адміністратор відділу продажів. Фактично це права рука керівника відділу продажів, який цілий день сфокусований на CRM-системі, на показниках, на метриках. І він контролює ефективність роботи відділу. Відстежує всі ключові показники і якість ведення менеджерів з продажів CRM-системи. Також він контролює якість пропрацювання угод командою продажів. 11. Налагодьте ритм заходів з управління продажами. Це регулярні планерки та зібрання. У відділі продажів дуже важливо проводити регулярну планерку, яка триває біля 15 хвилин, на якій відстежується виконання плану продажів і дається гарний заряд мотивації для команди селзів. Окрім того, раз на тиждень може проводитись більш глобальне зібрання команди продажів, на якому проводиться аналіз поточних перемог та помилок, які припускаються в команді, а також розбирається поточний хід продажів та виконання плану на місяць. 12. Впровадьте регулярні внутрішні тренінги. Мене часто питають, куди відправити на тренування менеджерів з продажів. І я завжди відповідаю, що найкраще тренування має відбуватись саме всередині компанії. Це ігрові тренінги, коли менеджери з продажів розбиваються на групи, і вони в безпечному середовищі прогоняють переговорні моделі. Один селс грає клієнта, інший грає менеджера з продажів, і вони тренуються продавати. Після того менеджер, який грав в селза, отримує зворотній зв'язок, що в нього виходило якісно, а над чим потрібно попрацювати. І після того він повторює цей процес до тих пір, поки він не вийде на ідеальну модель продажів. Таким чином ви маєте тренувати якісні переговорні моделі ваших селзів до автоматизму. Це далеко не всі кроки з побудови відділу продажів, але впровадивши вже ці кроки, ваш бізнес почне заробляти набагато більше.
Більше інформації про організацію ефективного управління своїм бізнесом ви можете знайти в моєму персональному телеграм-каналі. Посилання на даний канал я залишив в описі до даного відео. До речі, в цьому телеграм-каналі я регулярно ділюсь прикладами та шаблонами важливих управлінських документів, які допоможуть вам побудувати якісне управління вашим бізнесом. Якщо вам було корисне дане відео, обов'язково поставте лайк. І я буду дуже вдячний за ваші коментарі, які ви залишите під цим відео. Діліться своїм досвідом побудови системи продажів або задавайте запитання. З вами був Кирило Куницький. Не забудьте підписатись на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Побачимось в наступних відео.